22 інформаційні таблички презентували в обласному центрі. Представили їх полтавцям під час пішохідної екскурсії, яку провів архітектор Артур Ароян. Сама Спаська церква є унікальним зразком дерев'яної архітектури, тому що вона була збудована в 1706 році як тимчасова церква. Над створенням табличок працювали близько року, розповідає краєзнавець Борис Тристанов. Тому що ми брали тільки центральну частину міста від корпусного парку до Успенського собору. Частина будинків була відкинута на першому етапі, тому що ми не змогли зібрати інформацію достовірну. Інформація на табличках написана українською та англійською. За текст та ілюстрації відповідала Оксана Білявська. Інформація мала бути короткою для того, щоб будь-який громадянин зупинився на хвилину, прочитав, зацікавився і потім вже по QR-коду зміг знайти більшу інформацію по цьому об'єкту. От намагались от все включити, і коли побудований цей об'єкт, які його характеристики, і в якому стилі він побудований, а також що з ним відбувалось після руйнувань Другої світової війни. Таблички з'явилися поблизу краєзнавчого музею пам'ятника Шевченкові на свято у Успенському соборі. Ось ця біля Полтавського музичного училища. Воскресенська церква, яка в 1936 році була зруйнована, це була одна з перших церков Полтави, дуже стара церква. Прочитати коротку інформацію можна про білу альтанку. Ознайомлюється з написаним полтавка Марина Явтушенко. Наприклад, я не знала, що вона називається. Наприклад, я не знала, що вона називається ротонда Дружби народів. Якось зазвичай біла альтанка та й біла альтанка. І те, що вона була невеликих розмірів і побудували її після війни, уже у більших розмірах, це було для мене новим. Інформаційні таблички встановили в обласному центрі за спонсорські кошти. Ініціатор їхнього створення – Вадим Ямщиков. Карина Москаленко, Юрій Дубіневич, Полтавські телевізійні новини.